Їдьте померти. Олексійович. Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверсагро, з вами менеджер Денис. Сьогодні ми завітали до Полтавської області, привезли сюди шлейфову борону Greenway 7 метрів. Зараз її розвантажуємо, збираємо докупи, перевіряємо. І ще одне господарство Полтавської області буде готове до весняних робіт 25-го року. Отака у нас шлейфова борона. Ух, розвернули. І не туди, отак же треба, все одно перекину. Потім перекину. А, ну дивіться, я не розумію, я просто... А як ти її по-другому не розмотаєш? Все, зрозуміло. Так, це як у нас середина, кидає мені 4-6. 7. 7 зубів на... Дайте ми колоч. Кидай. Опа. Компанія Версагро виготовляє 16-рядний. 16-рядні шлейфові борони. Довжина полотна у нас 6 метрів, 6,8 метрів. Це довжина полотна. От. Тут у нас встановлений аналог зубу марки McFarlane. За технічними характеристиками та за параметрами це точна копія аналогу марки McFarlane. Ось такий у нас шлейф. Це, повторюсь, на шлейфову борону Greenway 7 метрів. Хто хоче собі таку ж саму замовити або іншу, ми виготовляємо до 24 метрів. У нас є навісні варіанти від 4,3 метрів до 9 метрів. І також прищепні варіанти від 4,8 метрів до 24. Можете звертатись за номером, указаним під цим відео, і замовляти. Зараз будемо знімати раму. Так кожа воно. Ну так, то кріплення. Михайло, кожа кріплення. Я бачу, я здержу всі всі. Три круги, я вже кажу. Так, на середину, щоб ти клав палку. А, тих три, так, я думаю, що ти. Не надо, бо це все. Кабіну не вдарило. І згрузили раму. Та вона взагалі легка для нього.
все. Турець у нас такий, 240 сил, шлейф у нас під 120 кінських сил. Ага, треба. Підожди. Так вон, чи ці покотей. Ну на війську раз підняв, підбилося. Та СБС акустика. Давай, я бачу. Інженер на цю так підставив. Це інженер на передоску сюди підставився. О, це вже близько. Піди. Як дивиться, Саш? Центральна, і верхня, так? Да? Давай вручну розкладемо, воно буде зараз спокійно. Верхні, центральні, так. Да. Отак. От. Вручну розкладається. Ось. А ця? А, воно на ньому видно. Це теж. Все вручну. Хай потягати. Мишку може дати. Там помітьте їх. Ну щоб. Тепер центральний. Оп. Все. Нехай під'їжджає. Так, да, опа. До цієї прикладу. Ставимо уголок. Взяв? І будемо. А ну. Оп. Оп, то багато. Хорош. І опусти. Оп, пойдем. Все, зібрали докупи, складаємо. А ну стійте. Зараз поїдемо на поле, випробуємо. Приїхали вже на поле. Зараз попрацюємо. Поїхали.
Багато буде їздити він? Що? Багато їздити буде зараз? Дай. Пару разів? Я зараз розверну, куди хару. Сольорка собі кажу. Ну тоді добре, ладно. Приїхав наш шлейф 7 метрів. Дали круг. Такий ефект. Випробували нашу шлейфу Бурону Greenway 7 метрів. Значить, показала себе, як завжди, в найкращому вигляді і показала найкращу роботу. Тому замовляйте якісну техніку в компанії Aversa. Ставте лайки та підписуйтесь на наш YouTube канал.